У Соті окремій бригаді територіальної оборони Волині разом із бійцями розділяє військові будні цуценя Кабанчик, яке прибилося до підрозділу. Цілком ймовірно, що пес є ровесником цієї війни, адже якраз підійшов до бійців одного із підрозділів територіальної оборони наприкінці березня місячним малям. Чотирилапий тероборонівець виконує свою корисну функцію, він служить дублером сирени повітряної тривоги. Тільки зачує сигнал ракетної небезпеки, відразу береться із неабияким ентузіазмом підвивати сирені, після чого разом із побратимами чимдуж драпає в укриття.